говорять, кумівство, не кумівство. Що таке європейська солідарність в місті Тернополі? Обшори п'ятого президента є ж такими самими негативними, як і обшори шостого президента. Ти молода людина, скажи мені, хто є олігархом? 36 років я став доктором наук. Це бомба, це взагалі, це вообще. Татко писав, я так люблю татка. Ну все, ти пливеш, і капець. Як будувати сім'ю? На взаємодовір'ї, Роман. Коли українці будуть багаті? Тарас Маршалок, доктор економічних наук, професор кафедри податків та фіскальної політики Західноукраїнського національного університету, член політичної партії «Європейська солідарність», живе у Тернополі, з дружиною Оленою виховує двох синів. Ви дивитесь і програму «Та й таке». Файного перегляду. Взагалі я планував, що ми сьогодні так трошечки про грошики, трошечки про економіку, трошечки про вас. Не знаю, там можливо доведеться трішечки про політику поговорити. Без питань. Економіка без політики і політика без економіки в нашій країні не грає, і то, мабуть, нормально взагалі. То дозвольте почати, мабуть, з гарячого, з того, що зараз такого на часі, та то з офшорів. Ви нам так, як доктор економічних наук, та про офшори, що то таке, для чого, чому їх всі використовують, і не тільки в Україні, то не треба говорити, що ми просто звісно, якась там така погана нація і користуємося там, уникаємо податків. Та насправді офшори. Це не є щось аж таке надзвичайно погане. Так, тобто будь-який підприємець, будь-який суб'єкт господарювання, який десь там хоче отримати більший прибуток, він старається десь, якщо він має таку змогу, десь такі юрисдикції собі відкрити таку компанію. Тобто, що таке офшор? Це якась територія, де є там пільгові механізми оподаткування, тобто, скажімо, де там податок на прибуток підприємств, той податок, яким оподатковується безпосередньо прибуток, тобто те, що отримує підприємець, вони оподатковуються за нульовою або за найбільш мінімальною ставкою податків. Тобто, це є відхід від так званого оподаткування, тобто коли людина хоче уникнути такого оподаткування. Але є і інша сторона медалі, тобто офшор – це завжди недосплачування податків на території країни, де здійснюється безпосередня діяльність. Тобто це вже не є чесно по відношенню до тої країни, де ти здійснюєш діяльність, на тій території, яка тобі дає можливість це робити, на тій території, де ти маєш все для цього, щоб здійснювати цей бізнес. І коли ти не сплачуєш податки, то значить, це говорить про те, що ти не є зовсім свідомою людиною і не донадходять значні суми коштів до бюджету, а ті суми коштів переважно використовуються на якісь певні соціальні потреби, витрачаються на медицину, на освіту, на оборону. І тому, коли людина йде свідомо в офшор, це говорить про те, що вона не зовсім хоче фінансувати армію, освіту, медицину, тобто вона не є свідомим громадянином цієї країни. З іншої сторони, існує ще одна велика проблема, що якщо якісь отримуються кошти не зовсім легальним, не зовсім чистим шляхом, тобто в результаті там здійснення якихось незаконних операцій, то такі гроші там можна, звичайно, просто сховати в офшорах, тобто їх ніхто не зможе побачити. Тобто перераховуються гроші туди, це можуть бути навіть зброя, наркотики і так далі, які гроші отримані від цих видів діяльності, і вони спрямовуються туди, і їх, в принципі, ніхто не зможе там побачити і так далі. Але сама більша фішка в тому, що можуть купляти дорогу нерухомість десь там за кордоном, наприклад, там в Лондоні, в Нью-Йорку, чи будь там в інших країнах, які є цікавими для майбутнього там життя в старості. Так? Тобто офшорна компанія купляє, безпосередньо офшорна компанія купляє, наприклад, квартиру в Лондоні, яка коштує там 4-5 мільйонів фунтів стерлінгів. Вона її купляє, вона є власністю цієї офшорної компанії, і потім якийсь чувак приходить і каже, я хочу, наприклад, оцю квартиру. Ця офшорна компанія каже, ми таку квартиру маємо, давай ми тобі продаємо офшорну компанію. І все майно, яке належить їй офшорній компанії, вона фактично вже належить, та квартира належить цьому громадянину. Ось така фішка. І тому, якщо, я зрозумів підтекст твого запитання, тому що офшори, нас зараз зелені офшори, так, випали. І насправді я десь є таким переконаною людиною в тому, що це є дуже погано. Чому? Тому що не має права президент, навіть якщо він до того був просто підприємцем і заявляє перед виборами про те, що це тепер буде зовсім по-іншому, що ми тепер будемо жити справедливо і чесно. Він повинен про це, принаймні, повинен був би сказати, що в нього людина, яка це на тому було, так ніби наголошувала, так, це була частина компанії. І опонента, основного свого опонента десь
цим щипала і кусала, так, п'ятого нашого президента тим щипала і кусала. Ну, це принаймні несправедливо по відношенню до тих людей, які за нього віддали свій голос, які вірили, що в нас все ж таки щось зміниться і все ж таки щось буде краще. Тому це є абсолютно негативно, і я вважаю, окей, але, що... але п'ятого президента теж були історії з офшорами. Були і чим тоді офшори п'ятого президента відрізняються від шостого? Нічим, абсолютно нічим. Офшори п'ятого президента є ж такими самими негативними, як і офшори шостого президента. Просто проблема в тому, що коли шостий президент заявляє про те, що в п'ятого президента це було дуже-дуже погано, тобто, що це було несправедливо і недобре, і сам це робить, і прив'язаний до цієї ситуації, ну, це погано. І плюс, там же ж фігурує 40 мільйонів доларів, незрозуміло яких, незрозуміло звідки. Ні, і яких, а що незрозуміло яких? Ні, ну, звісно, навіть якщо це Коломойський платив, то платив за конкретні речі, за продукт, інтелектуальну там працю. Роман, ну, давай з тобою будемо говорити наступним. Як в один платіж, що може коштувати 40 мільйонів доларів? Хто сказав, що це один? А чому це один платіж? А це я можливо, це там за кілька років. Зрозуміло, але це є аморфні гроші, тобто ми не знаємо точно, який товар був створений чи і скільки він коштує. Тобто ти розумієш, що якщо ми створюємо контент, от відео, твоє відео може коштувати 100 гривень, а може коштувати 5 мільйонів доларів, розумієш? Ну так, скільки собі там я заціню, але це умовні і речі теж. Навіть якщо ми припускаємо те, що це ті гроші, які були сплачені за контент, скажи мені, будь ласка, чому вони були залучені в статутний капітал однієї з компаній. Чому це не було просто оплата за якісь певні послуги? Розумієш? Тобто, тобто це виходить, що структури Коломойського є власністю офшорних компаній Зеленського. Тобто це є пов'язані особи, тобто в них був спільний бізнес. Звідки ті гроші пішли? З кіпрської філії Приватбанку. Та філія, яку пов'язують з тим, що це були все ж таки відмивання грошей. Ну і я думаю, що і в тебе, напевно, на той період вже була картка Приватбанку. Ну, якщо не в тебе, то в твоїх батьків, твоїх рідних, правильно? Вот. І, ну, знаєш, як говорять, що от Коломойський такий чувак, який, от ти сьогодні заніс гривню на депозит, так? А він завтра пішов собі і ті гроші там просидів чи за кавою, чи за якимось там шампанським, чи, можливо, за чимось іншим. Ну, тобто це, я думаю, що історія з Приватом, вона буде продовжуватися, якщо не зараз, тому що ми всі розуміємо, чому зараз призначені були ті люди, розставлені на ті чи інші посади. Ну, от, я не хочу називати прізвище, так? Але от голова однієї із такої дуже потужної структури в Україні, яка там в абревіатурі має три букви, він керує тою організацією. І прізвище, якого починається на букву Б. Так, так, так. Ну, знаєш, ми там з певного міркування не будемо говорити, ну, тому що ми також люди, і ми на що воно нам потрібно. От, але це людина, яка була власником цієї центральної офшорної компанії, так? Тобто, яка підписувала трастову декларацію, тобто трастову угоду, що типу, вона є, ну, людина, яка знає. Але просто як воно так все от складається? Ну, бачиш, от такі пазлики складаються. Тому ти сам можеш, як громадянин, я думаю, ті люди, які будуть це дивитися, і ті люди, які будуть це бачити і нашу розмову чути, так, то вони десь зможуть проаналізувати, ну, чи що, ну, напевно, щось трохи недобре, правильно? Коли там людина така головна для того, щоб штопорити, для того, щоб не розганяти нічого, для того, щоб десь закрити оці всі виходи і входи по цій темі, вони просто, щоб не мали змоги це робити. Ну, побачимо, так, от коли, і тому, коли вони зараз там виступає оцей пан на телебаченні, вони там розказують, що проти когось там буде порушено якусь справу за якісь там зради. Ну, люди добрі. Ну, давайте подивимося спочатку. Давайте, люди, подивимося спочатку на себе. Що ви робите, як ви робите, і чи ви це все чесно робите. Ну, тобто, є дуже багато підводних каменів. І сходимося до того, що офшор – це все ж таки погано. Це не є добре, тому що в першу чергу ми забираємо гроші в наших громадян, які їх в принципі потребують. І друге, це є дуже такий класний спосіб для відмивання нелегальних чорних грошей, чи навіть, ну, принаймні сірих грошей. Здебільшого оці офшорні компанії, вони засновуються на якихось таких країнах-островах, які так особливо більше нічого не мають жити, тільки оце, так? Так, тобто навіть, ну, я навіть тобі більше скажу, є такі офшорні юрисдикції, де взагалі немає людей, де нічого немає, просто є юридичні адреси.
інтереси. Компанія там. Так, ну це навіть там нічого немає, навіть можливо і таблички немає, там може навіть приміщень не буде. Тобто є юридична адреса, тобто на тому острові невеличкому, це таки називається офшорні гавані. Знаєш, тобто такі невеличкі території, де навіть нічого немає, і людина собі просто там має адресу, зареєструвала собі там фірму, там прописані якісь умови. Умови оподаткування, переважно це стосується все ж таки, як кажу, оподаткування прибутків або доходів фізичних осіб. І все, і вона собі працює і просто катає гроші звідти туди, звідти туди, звідти туди. Через це легально чи там законно для тої держави, в якій ця компанія перебуває? Ну дивися, якщо воно є, воно в принципі легально. Ну воно вигідно, тому що все рівно якийсь відсоток невеличкий за обслуговування тої фірми, за відкриття тої фірми, там ти платиш якісь реєстраційні внески, гроші і так далі. Тобто, ну, ті острови, ті території мають з цього вигоду. Наскільки це добре? Погано, тому що весь світ зараз, в принципі, бореться з тими офшорними територіями, з тими офшорними країнами. Є ціла концепція розроблена в світі щодо боротьби з такими офшорами. Ну і, в принципі, весь світ, весь економічний світ, всі міжнародні економічні великі організації, вони борються з офшорними територіями. Тобто їх хочуть відмежувати. Ми ж знаємо великі скандали навіть з тими самими найбільшими корпораціями світу, з Apple, з Google і так далі, яких там десь сказали, що вони не доплатили податки там в бюджети Сполучених Штатів Америки тільки через те, що вони використовували офшор. Тобто цю тему треба закривати. Та й таке. Ну, дуже серйозна програма. Я про політичний статус запитаюся. Угу. Ви є членом партії «Європейська солідарність»? Так, є. Минулого разу, ну, на виборах в 2010 році балотувалися міську раду. Угу. Але аж 31-м, якщо я не помиляюся? В списку 31-м, так. Ну, так свідомо було, щоб не пройти, чи як? Ні, ну, Роман, дивися, це був перший такий досвід участі у передвиборчій якісь там гонитві, так? І, ну, я не знаю, як так сталося. Я не хочу повертатися до цієї теми, але я тобі скажу відверто, що я жодним чином не жалію, що я це зробив. Моя передвиборча боротьба не була зовсім неуспішною. Я не скажу, що я лишився осторонь зразу цих всіх подій, цих всіх процесів, які відбуваються. Я є абсолютно активним учасником і партійного життя на сьогоднішній день. Я так розумію, що в кожного якісь свої обов'язки. Які обов'язки у вас от зараз? Я не зовсім прив'язаний до якихось там обов'язків, так? Тобто я є активним членом цієї партії, я свідомо про це кажу, я всім серцем поділяю ті ідеологічні переконання, які є в партії, це для мене найближче, і тому саме я там є. Тобто це не було якийсь там, знаєш, такий комерційний проект, от зайти кудись і там якісь мати з цього вигоди. Ні, я став прихильником цієї організації, ну, цієї політичної партії вже дуже-дуже давно. Я дуже щиро підтримував Петра Олексійовича і на перших виборах, і на других виборах. Тобто це був мій свідомий такий вибір. Але в нас немає якихось таких, знаєш, відповідальних моментів. Mm-hmm. Так? Хоча я десь є, напевно, ну, як мене називають мої партійці, це експерт зі всіх економічних питань. Тобто, ну, це дуже круто, я цим горджуся, тому що вони там мене десь. Знаєш, так, да, підстьогують по-дружньому. Там, от наш професор пішов, і це мені дуже приємно, знаєш, я цим дуже горджуся, і для мене це дуже таке визнання. Насправді, що таке Європейська солідарність в місті Тернополі? Це дуже крута команда однодумців і насправді щирих друзів. Ну, щоб ти зрозумів, знаєш, там говорять кумівство, не кумівство. То, наприклад, з Віктором Володимировичем Шумадою ми вчилися на одному факультеті в одні й ті самі роки. Тобто це людина, яку я знаю дуже давно. Але ви розумієте, що там участь в цій партії, це і відповідальність там за того самого Шумаду, до якого є багато питань, за Добарним, до якого там ще більше питань. І всі мають якісь такі чорні шлейфи за собою, і ви собі на себе її оберете. Так не можна говорити, тому що будь-яка людина має за собою якийсь шлейф. Ти прекрасно розумієш. Ми ж не є ідеальними для всіх. Ми є ідеальними для одних і не ідеальними, абсолютно не ідеальними для інших. Ти думаєш, що я в свою сторону не чув всяких історій, що я в свою сторону не чув, що в мене мої найближчі друзі, Роман, коли я пішов
в політику, вони мені сказали, на що воно тобі потрібно, знаєш? От про ліс там Тарас і так далі. Розумієш, ні, це мій свідомий вибір. Ти ні, розумієш? Просто питання, чому саме ця партія? Чому на якийсь умовно там. Ну я ж тобі кажу, це трошечки нейтральніший голос. Ну трошечки нейтральний голос, якого вже немає. Ну так склалося. Так. Ну розумієш. Ну, тоді ситуація була інша. Я вважаю, направду, вважаю, також, можливо, люди там підтвердять, не підтвердять, але мені хочеться вірити, що я є сильною людиною. І я пішов з сильною командою. Насправді і там є дуже круті люди. Тобто, які зараз там є депутатами. Я їх поважаю, наприклад, того самого Андрія Шкулу. Ну, крутий чувак, просто крутий чувак. Там є Вікторія, така дівчинка, ну дівчина, так, я з якою ми подружилися, також, яка там десь певний момент очолювала, здається, міську організацію партії «Голос» в Тернополі. Це круті професійні люди, розумієш? Тобто ми не можемо десь там відмежовуватися від всіх і говорити, що тільки європейська солідарність – це круто, а всі решта – ні. Та й таке. На президентських виборах я голосував за дядька. Не переможця, так скажу. Ну, круто. Я думаю, що ми за одного дядька голосували. Ну, ти молодець. Але я не молодець, от я не знаю. От ви мені скажіть, помилився я тоді, чи не помилився, чи добре той, що переміг. Давайте назвемо там три речі, за які Зеленського можна за 2 роки похвалити. От, Зеленського часом... за 2 роки, які можна так похвалити? Ну, там, не знаю, закон про деолігархізацію. Та слухай, про що ти говориш? Боротьба з олігархами та загалом. Та що ти, де? Ти бачиш боротьбу з олігархами? Я її не бачу. У нас що, поменшало олігархів? Чи в нас їх побільшало? І хто в твоєму розумінні олігарх? От назви мені олігархів. Ну, то там передбачено чітка. Та, ну, давай від критерій. От ти молода людина, скажи мені, хто є олігархом для тебе? Пан Петро Порошенко. Чим він олігарх? Він що, має монопольне становище на якісь там види виробництва? Ну, то складно, то треба так. Ну, от і все, розумієш. За що можна похвалити? Ну, напевно, за те, що почав говорити на українській мові чи українською мовою. Да? Про те, що, ну, що продовжив, наприклад, будівництво доріг, те, що було розпочато при Петру Олексійовичу Порошенку разом, я вважаю, з одним із найуспішніших урядів за всю історію нашої незалежності, урядом Гройсмана. Тобто це реально був технократичний уряд, який зробив дуже багато. А більше я не знаю, за що. Ні за що, вони щось топчать, роблять, а що роблять, не зрозуміло. Розумієш, ну я ефекту не побачив. Рівень життя населення не змінився, він погіршився. Тарифи, про які вони всі пищали, вирищали і розказували, вони зросли шалено. Завтра подивимося, яка в нас платіжка прийде там за жовтих, за листопад. Та й таке. Щоб мене не звинувачували просто, що нам заплатили за цей випуск з Європейської солідарності. Чому? Ні, ніхто нам не платив, ми собі просто спілкуємося. Це я відповідально заявляю. Навіть якби ви заплатили, чи могли б інакше сказати? Так? Ну, також варіант, також так. Там Зеленський ще там точно не каже, піде він чи не піде на другий термін. Але якби йшов, чи має можливості, чи має шанси Порошенко йому там щось протиставити? І чому 5-й президент має стати 7-м? Тому що 5-й президент – найуспішніший президент за всю історію нашої незалежності. За всі 30 років. Я це відповідально заявляю і скажу. Тому що таку кризу, яку Україна мала в 2014 році, із тої ями, з якої вдалося вицарапати нашу країну, і вже в 2016 році поставити її на рейси зростання, коли нам вдалося фактично подвоїти валовий внутрішній продукт після кризи 2013 року, коли нам вдалося відновити наш промисловий потенціал після загарбання наших територій і окупації частини нашої промислової інфраструктури, коли нам вдалося отримати свою законну канонічну церкву, мову, було би круто і було би правильно, якщо б цій людині дали ще оцих 5 років життя. А може голосували не так за Зеленського, як проти Порошенка просто? Абсолютно. Я тут з тобою погоджуюся. Розумієш? Ну, знаєш, як завжди кажуть, що помиляється лише той, хто щось робить. Звісно, що він не святий, я не ідеалізую Петра Олексійовича. В кожного є свої скелети в шафах, розумієш, і 100% в нього є ці скелети. І він про них знає, і всі про це знають.
Знаєш, я теж десь не зовсім все правильно, все класно, все супер. Але він робив багато правильних речей. Знаєш, я тобі такий розкажу випадок, коли я десь там 2012 рік, можливо, 2011, я там був в Києві і чогось я туди їздив. Ну, я вже не пам'ятаю, на виставку якось вже їздив. І я підходжу в Києві до жінки, яка продає насіння. Мені треба було знайти, я десь вже знаю, що десь оце от тут воно має бути, знаєш, це приміщення, де я маю бути. Я підходжу до неї і кажу, скажіть, будь ласка, а де знаходиться там експоплаза? А вона така на мене піднімає голову і каже, поняття не маю. Я кажу, дякую, я розвертаю голову, а воно навпроти мене, розумієш? То зараз такого нема. Зараз в Києві модно говорити українською мовою. А син Порошенка не навчився? Ну, ти ж не знаєш. Батько не лає вас за те, що ви російською мовою розмовляєте? Звісно, в ідеалі було б розмовляти по-українськи, але я говорю по-русски, да. К сожалению, многие люди в моєму окруженні розмовляють теж по-русски. Окей, їжте менше шоколаду і думайте головою. Та й таке. Ну, дуже серйозна програма. Ким би ти не був, де би ти не був, з ким би ти не спілкувався, скільки б ти не отримував, не заробляв, так? Якщо тобі вдасться залишити в собі оце відчуття гідності, людяності і бути людиною, тобі вдалося прожити. Класно. Сергій Віталійович, гарний мер? Ну, давай я не буду давати відповідь на це питання. Ну, не знаю. Давай я скажу отак. Обирають, значить, гарний. Ні, так, це дуже банально сказати. Обирають, значить, гарний. У нас обирають, знаєш, 73% обирають. Ти поняв, так? От. Але я тобі скажу отак. Я з Сергієм Віталійовичем не знайомий. Угу. Тобто я не знаю, як він як людина. От, я не знаю, що він за людина, тому що ми з ним не знайомі. Послухай, дай я скажу. Людина. Просто так, але я тобі скажу, що з того часу, відколи я приїхав в Тернопіль, це з 2005 року, Тернопіль і до 2021 року, я не скажу краще, гірший. Тернопіль, він завжди класний, але він змінився. Суто завдяки Сергію Віталійовичу, чи він би змінився і при іншому, а можливо при іншому змінився краще? Ну, для того, щоб це відчути, потрібно вибрати іншого. Давайте дочекаємося наступних виборів, виберемо іншого і подивимося, що буде. Можливо, буде краще, а можливо, буде гірше. Розумієш? Тому коли в 2019 році люди захотіли змін, я волав і кричав, не робіть цього. І я втратив дуже багато друзів. Тобі стало краще жити, Роман, після 2019 року? Відверто. Я задам, вибач, ти задаєш питання, ні, я тобі задам питання. Я не знаю, чи краще, чи гірше. Та особливо нічого не змінилося просто. А от, наприклад, тим твоїм старшим, твоїм рідним, наприклад, там, я не знаю, бабусі, дідусям, так, бачиш? Ти не можеш дати чіткої відповіді на це питання. Да? Тобто, да, ну, да. Бачиш. Тобто, це все в порівнянні. Тому, чи добрий Сергій Віталійович, чи поганий Сергій Віталійович. Ну, якщо, як ти сказав, да, я вже, хай буде, я дам відповідь на це питання. Ну, якщо його обирають, значить він підходить нашим тернополянам. Абсолютно. Безумовно, серйозна програма. Та й таке. Як можна в 38 стати доктором? Доктор наук для мене це там дядько в окулярах таких з таковою лінзою, та зарослий бородою білою, сивий абсолютно і старий. В принципі, наука в Україні і та й в світі почала вже руйнувати, знаєш, ті стереотипи. В одному рідному університеті, де я в принципі народився як студент, як народився як науковець, то навіть в гімні нашому, в офіційній нашій пісні зазначено там сивочолі професори, знаєш. Ну, ми розуміємо, що це вже трохи не так. Ну, тому що
Серед моїх колег насправді також дуже багато є молодих докторів наук, тобто не тільки в нас в університеті, а й поряд в інших університетах. В Україні є також люди, які там до 40, в 35-36 захистили вже докторські дисертації. Вчений для мене це щось було, це було просто вишка, це було дуже круто, це було дуже класно. І знаєш, я собі так думаю, блін, от. А якби ти колись там десь далеко написав там книжку, то це ж би була бомба просто, капець, це би було сверх твоїх можливостей. І тут, коротше, десь така історія, що я вступаю сюди в університет. От, і ну, тоді це ще була Академія народного господарства. Я десь, напевно, з третього курсу я собі вже подумав про те, що Тарас, а ну, роботу шукати, звісно, класно, так, але куди ти. Ти підеш на роботу. А чому б тобі не спробувати бути там науковцем, спробувати десь себе реалізувати в цьому закладі, в якому ти став студентом, і десь тут спробувати себе шукати і щось вибудовувати себе як особистість. От. Ну і так сталося, що 2004 рік, це я вступив вже тоді на магістратуру по оподаткуванню, це ми були першим набором в Україні. І тут починається помаранчева революція. Ми почали цю революцію в Тернополі, напевно, тому що в нас було дуже багато таких активних проукраїнських людей, чуваків і дівчат. І ми вийшли собі сюди пам'ятаю, як тепер, так бігають по поверхах, по четвертому поверсі, в нас в першому корпусі, кричать: «Всі на революцію, давайте в центр, давайте шпаримо». Ми зразу так зібралися, пішли сюди в центр, у нас така була Тацишина Олеся. Причому дівчинка з Криму, з Бахчисарая. От. І вона каже: «Тако, чуваки, а давайте будемо перекривати колію». І ми отак, та наша арава, чоловік 10, пішли до ЖД вокзалу перекривати колії. Потім нас десь визивали і в міліцію за те, ну, ти ж сам розумієш, таке перекрити колію. От. Потім це був Київ. Це Київ був від самого початку до самого кінця. Тобто це фактично від першого дня, коли перший автобус поїхав на Київ. Ми зразу туди поїхали з друзями і з однодумцями. І ми там відстояли, пробули досить фактично до кінця. Я був на інавгурації. Попри це був другий, третій тур виборів президента України. Я був двічі спостерігачем. Один раз в Харківській області, один раз в Дніпропетровській області. Тобто, ну, от таке. І до чого я веду це все? І знаєш, і коли організовувалися автобуси, потім вже з нашою академією організовувалися автобуси, зокрема на ці вибори, і з нами їхав зараз ректор нашого університету і Андрій Ігорович Крисуватий. І десь в один прекрасний момент він мене покликав. Після цих всіх подій вже все, ми вже вибрали нашого президента. А він мене десь покликав, це вже було під завершення навчання, знаєш, і каже: «Слухай, Тарас, я собі от так подумав», він такий дуже отакий, каже: «Я собі щось отак подумав, а може давай ти залишишся в університеті, ти знаєш, отак, я, ну, це ж мрія була, поняв, десь ще з третього курсу». І я: «Блін, Андрій Ігорович, клас, знаєш». От, і так і сталося, що я з жовтня місяця, не з вересня, там були свої нюанси, от, але з жовтня місяця я почав свою трудову діяльність в університеті. Вже в університеті, на той час це вже був Тернопільський державний економічний університет. Почав я з самого низу, щоб ти собі поняв. Це я був стажист-дослідник, знаєш, як в лабораторії чувак, який миє там пробірки, знаєш, якщо там десь в хімічні якісь досліди роблять. Старші куди пошлють, ну, але це для мене був старт. Я недовго пропрацював стажистом-дослідником, мені знову підфартило. Одна жінка з нашої кафедри йшла по об'єктивних причинах відпустку, по догляду за талом, декрет. І мені тут кажуть: «Тарас, давай ти вже будеш тепер викладачем-стажистом, знаєш». От. Ну і класно. То тоді, в який це був 2005 рік, мені було тоді 22 роки. Рік я пропрацював викладачем-стажистом, потім мене перевели зразу на посаду викладача. Я вступаю в аспірантуру, це мені було 24 роки. Ну, я вступаю в аспірантуру, я пишу свою дисертацію, в 2011 році захищаю дисертацію і стаю кандидатом наук.
От, і ну, це вже, знаєш, так, єс, клас, воно відбуло. Ну, це був вищий пілотаж для мене, розумієш? Я коли там вчився в університеті, я закінчив, і коли йшов в аспірантуру, я кажу, Боже, Тарас, якщо ти захистиш кандидатську дисертацію, це буде просто торба, це буде для тебе, ну, таке просто, знаєш, розрив. Але ж ти ще не виконав одну місію, тобто не написав книжки, знаєш, так, як я це, коли в дитинстві там це. От. І я собі вирішив, Тарас, ти підеш в докторантуру, ну, це насправді дуже складно, це дуже виснажливо. Перш за все, це дуже, дуже важко для сім'ї, для родини. Тому що ти собі уявиш, що коли я пішов в докторантуру, ну, тобто я зранку до вечора сидів в ноутбуці, там щось шарився, шукав, писав і так далі. Тобто до мене дружина десь там говорить, а я, ага. Вона каже, ну слухай, знаєш, але це був наш свідомий сімейний вибір. Тобто я сказав, кажу, Олена, ти розумієш, що буде важко, тому що тата для дітей в той час не буде, просто не буде. Ти готова? Да, я готова, давай вже зробимо цю справу спільно і ну, все вийде. І дійсно, я це зробив, і я в 36 ще років. Так, я в 36 років, тобто я 3 вересня захистив докторську дисертацію, в 36 років я став доктором наук. От, ну, і от так мрії здійснюються, знаєш, і я написав книжку, тобто я маю там свою монографію. Всі пунктики виконані. Ну, це бомба, це взагалі, ну, це вообще. Чоловік має отримувати сім'ю, так? Тут ну, можна так. Багатися в науку, але ти маєш принести в кінці місяця щось в хату, так? Ну, дивись, Роман, так, ти так сказав, бавитись в науку ми не бавимося, наука – це наша професійна діяльність, так? Дивись, я з тобою там спілкуюся, ну, ти ж знаєш, що я неодноразово був у вас десь там і на ефірах, так? Тобто я тобі скажу наступне, що фахова думка, вона завжди цінується, так? Тобто не можна сказати, що ми там зав'язуємо своє життя тільки на університеті. Ти подивися, як живе наукова спільнота в світі. Тобто вони є консультантами в одній галузі, в другій галузі. Але це все оплачується там? Ну, звісно, так. Тобто, ну, ніхто не сказав, що в Україні того немає. Mm-hmm. Тобто ти можеш бути десь залучений до якихось проєктів, ти можеш бути залучений до якихось грантів, які фінансуються там за кошти різних організацій. Ти можеш десь там щось робити попри свою наукову діяльність. Тобто серед нас, науковців, є дуже багато успішних бізнесменів, які розвивають свою справу. Є успішних багато консультантів, які консультують там великі юридичні компанії, які там пишуть гранди, які там розробляють якісь стратегії, які розробляють якісь речі, які, наприклад, можуть бути з однієї сторони корисні для держави, з іншої сторони корисні для суб'єкта господарювання. І тому, ну, от такими речами ми стараємося ще десь заробляти гроші. Але насправді, якщо ми говоримо про фінансування саме освіти, тобто, якщо би ти хотів бути тільки викладачем і більше нічим не займатися, ну, насправді тут катастрофа. І це все всі розуміють, і тут потрібно змінювати, тому що якщо б ти був тільки викладачем, ну все, гаплик. Угу. Тобто дружина би сказала, ну, напевно, що щось не то, потрібно їхати на заробітки. Ліпше алкоголік в сім'ї, як кандидат наук. Ну так. Да, ну, бо на алкоголіка, знаєш, можна хоч копнути, а кандидата не поважний ніхто, як дядько. Наша з вами спільна знайома нещодавно там захистила кандидатську, підрахувала, плюс-мінус це їй обійшлося в 5 штук долярів. Так, це затратна штука. Да, звісно, тому що, ну, дивись, я тобі просто скажу таку фішку. Щоб стати доктором наук, потрібно мати, ну так, 20 там публікацій в журналах там України. Так, кожна публікація коштує якісь гроші. Тобто не тобі платять, а ти повинен заплатити. Що якось нелогічно, але ну, так як але, ну, це так, це Україна. Тобто за кордоном насправді воно так само є, так? Тобто, якщо ти хочеш підтвердити свій науковий статус, то ти, в принципі, повинен за це десь трохи платити гроші. Звісно, що і в нас в університеті є такі речі, де тобі допомагають, скажімо, наприклад, ту саму книжку, як я кажу, монографія. Вона видається за кошти там університету. Якщо ти, наприклад, публікуєшся в рейтингових світових журналах, тобі за це теж платять гроші, розумієш? Я не можу сказати, скільки це пішло. Якщо ти це робиш сам, якщо ти це робиш ефективно, якщо ти це робиш все правильно і структуровано, ну це не є величезні такі гроші, як всі десь розказують. Тобто, ну, нормально. Відпрацюється. Тобто, це не є щось таке надзвичайно складне. Для мене не важливо, скільки я витратив на
наведуть всі організаційні моменти, наведуть всі, щоб підійти до захисту своєї дисертації, тому що я вклав туди душу. Розумієш, це для мене найбільш важливіше. Якщо це така життєва ціль, то тут гроші не рахуємо. Так, тобто я тобі відверто скажу, я в цьому житті собі звання чи статуси не купляв. Я їх здобував самостійно. Знаєте, яке в мене було виховання в батька? Мене батько ніколи в житті не бив. Ніколи, ні разу. Раз, можливо, там десь щось за те, що я там щось до мами сказав, і то за брехню, здається, я отримав. Я собі в практику взяв таку штуку, що зразу після школи я йшов в парк футбол грати, поняв? І тут дивлюся, і граю собі в футбол, дивлюся, їде мій тато на велосипеді з моїм молодшим братом, він на 4 роки молодший від мене. Їде, і дивлюся, в руках щось тримає таке похоже на прутика, знаєш? Приїжджає і каже: «Тарас, іди сюди». «Що, тато?» Пішли додому, прийшли ми додому, він мене не бив, це 100%. От. Але він мені сказав отак: «Бери лопату, іди на город». І отак мені, знаєш, відділив так, раз, десь, звідти доти, такий квадрат мені зробив. Копай, маєш 2 години. Я десь 20 хвилин покопав, напевно, пацан, скільки мені, 11 чи 12 років. Приходжу до тата, кажу: «Тату, я все зрозумів. Рома, ти не повіриш, це було найкращою мотивацією, щоби футбол іграти тоді, коли в тебе зроблені всі уроки». Він мені сказав: «Тарас, не хочеш працювати руками, працюй головою». Та й таке. Ну, дуже серйозна програма. 56.00 – це зовсім не про те, про що би мав бути 56.00. Вони там говорять про підвищення ставок на податок з корисних копалин, рентний податок. Антиахметівський закон, це так називали. Так. Але з іншої сторони, чомусь там не зачіпаються інші галузі економіки, де монополістами є зовсім інші олігархи. Це є дуже фіскалізований закон. Він надзвичайно сильно розширює повноваження органів державної податкової служби. Тобто він носить елементи каральності. Тобто інспектор, який наділений і так великою купою повноважень по відношенню щодо платника податків, він зараз буде ще мати їх більше. Тобто він зможе тиснути черговий на нього. Удар по середньому там, так, і середньому бізнесу. І малому бізнесу. Це однозначно, тому що якщо ми говоримо про великий бізнес, то в них завжди юридична служба, яка просто може відбиватися від цього, вони успішно роблять, так, від податкової. Плюс це є посилення податкового навантаження на простих громадян, на фізичних осіб. Це є введення ставки податку на доходи фізичних осіб при реалізації третьої квартири. Тобто, всяке буває. Ми отримали 3 квартири в спадщину. Може таке бути від бабусі, від дідуся. Це буде швидше виняток, бо це передбачено для тих, хто забудовник там оце наймає. Ні. Коли ми говоримо на вторинному ринку, це ми говоримо про податок на доходи фізичних осіб. То яка людина отримує щороку по 3 квартири? А чого щороку про 3 квартири? Я маю власності 3 хрущовки. Я їх хочу продати і купити собі одне здорову квартиру. Можу я це зробити чи не можу? 18%, неважливо. Плюс введення ПДВ при реалізації готової нерухомості. Це також не є ефективно, тому що ти бачиш, що сталося з ринком вже нерухомості в Тернополі на даний момент. Після того, як був анонсований закон 56.00, Ціни зросли настільки, що просто капець. Десь, напевно, на відсотків 15-20 вони вже зросли на сьогоднішній день. І ринок просто має дуже шалені перекоси. Тобто, зараз нерухомості як такої в Тернополі немає фактично. Майже все викуплено. І оцей ажіотаж вже призвів до того, що люди втратили свої гроші, розумієш? Тому що вони заплатили на 20%, ніж воно реально повинно коштувати. Це, що я кажу, що, скажімо, винуватий без доведення вини, то це також неправильно. Скажімо, коли колись у тебе виникав податковий борг, то в тебе не можна було арештувати твоє майно, є так зване там податкова застава, таке поняття, до того часу, допоки не пройдуть ці інстанції і не буде, наприклад, рішення суду. То зараз в тебе тільки щось податковий інспектор знаходить якесь порушення податкового законодавства, він зразу буде мати право, надіюсь, що не буде, тому що цей закон буде доопрацьований, або він взагалі буде знятий з обговорень.
І якщо в тебе знаходять якесь нібито порушення... І за кордон не випустять? І... Ну, почекай, це інша тема, ще це інша історія. Тобто, коли знаходять порушення, то ти... Твоє майно зразу переходить в податкову заставу. Що таке податкова застава? Тобто ти ним не зможеш управляти, не можеш його продати, реалізувати і так далі. Кредит взяти на це. Так. І, ну, і як в нас буде? Тобто це знову посилення складової корупції. Тобто для того, щоб в тебе нічого не знайшли, до тебе прийдуть і скажуть, що для того, щоб ми нічого не знайшли, давай заплати нам там якусь певну суму грошей, і ми від тебе відчепимося, розумієш? І плюс, як ти говориш, що тепер для власника бізнесу, в якого буде там податковий борг, недоведений в суді, він не зможе просто виїхати навіть за кордон. Ну, це ж абсурд. Це взагалі порушення конституційних прав і так далі. Ну, до таких. Як мудріше було би? Бо там от зараз навіть будуть голосувати там за спецпроцедурою, там цілими пачками, та? Бо дуже багато правок. Можливо, мудріше було б це впроваджувати кожен там, не знаю, боремося з олігархами, окремий закон, боремося там з чимось там ще, там, окремий закон, з будівельниками, окремий закон. Та, Роман, ну, якщо чесно, ну це ні про що цей закон. Якщо чесно, він недолугий, його потрібно знімати. Тобто він, його кінцевим результатом не буде ціль його запровадження. Розумієш, вони під соусом боротьби з монополіями, там, з олігархами, вони запроваджують цей закон, який взагалі містить норми, які стосуються простих громадян, простих платників податків і часом зовсім невеликого і навіть зовсім не середнього бізнесу. Ну, це неправильно. І плюс в країні є структура, яка називається антимонопольний комітет. Та, в принципі. Ну, про що ми говоримо? Щоб вигадувати ровера. Так, для чого нам вигадувати ровера, для якісь там збільшувати якісь певне навантаження додаткове на суб'єктів господарювання, правда? Якщо є антимонопольний комітет, який абсолютно має всі інструменти для того, щоб боротися з тими самими монополіями, з використанням природних ресурсів, з використанням енергетичних ресурсів, впливати на ці всі ринки і унеможливлювати появлення чи появляння монополій в майбутньому. Тому цей закон, як насправді, це чергова гра не з тим, чим потрібно. Та й таке. Ми жили з пацанами, половина з яких просто не закінчила цей університет. Ми там і грали, я не знаю, чи ти знаєш, була така, в ефірі, я думаю, що я це скажу, да? Гра в карти називалася The Birds. А я не застав вже. Це бомба, це просто розрив мозка. Тобто, коли ми засідали там десь година 6 вечора після занять, там, хто ходив на заняття, хто не ходив, я ходив по-любому. Да? І ми могли грати цей The Birds до години 4 ранку. Тобто це засасило. І потім я йшов в університет і приходив, якісь там мені грамоти там вручають. Знаєш, в мене сесія завжди здана, коротше. Вони мені завжди казали, слухай, як? Кажу, як, знаєш? Потім Лас-Вегас відкрився, це взагалі бомба була, знаєш? Вот. А перед тим наше... Чисто економічна фігня. Так, тобто Лас-Вегас — це дискотека, в якій ми жили, а ще перед тим, це перший, другий, третій курс, це такі самі активні студентські роки, в нас в 5-му гуртожитку була така супер-пупер-модна дискотека нон-стоп. Ми там жили. Там кожного дня була дискотека з 8 до 11 години вечора. І, коротше, ми там собі жили. Ну, звісно, що там перше кохання і так далі. Ну, неважливо. Да? От. Я закінчив університет, пішов працювати на роботу. Ходжу ще собі по дискотеках, неодружений молодий чоловік. Ну і тут дивлюся, гарна така студентка, правда, це вже був 5-й курс, в неї. Я молодий викладач, я в неї викладаю. Ну, так ми познайомилися, так якось вона закрутилася, от так ми одружилися, і слава Богу, ми вже така досить, я вважаю, успішна, як сім'я, структура, тому що у нас вже є двоє дітей, і, насправді, сім'я для мене — це все. Коли ти приходиш додому з роботи, і тобі з дверей кажуть: «Ой, татко пійшов». Знаєш, в мене менший там Макармі, йому там 3 рочки буде. Він говорить: «Татко пійшов, я так люблю татка». Ну все, ти пливеш, і капець. Тобто, так, як будувати сім'ю? На взаємодовірі, Роман. Коли є взаємодовіра в сім'ї, коли чоловік довіряє дружині, а дружина довіряє чоловікові, коли це бачать діти, що це круто, тоді діти тобі починають довіряти.
Моєму синові 11 років, тобто це той період, коли відбуваються якісь певні зміни вже, так? Тобто, і ми це прекрасно знаємо. От. Ну, коли він приходить і розказує мені там такі класні речі часом, знаєш, такі вже досить, на досить дорослі теми ми з ним можемо собі навіть поговорити. Ну, ти розумієш, що ти все робиш правильно. У мене дружина взагалі унікальна людина, чому в неї дуже, дуже, дуже розвинуте чуття. Тобто вона, я на 100% можу сказати, що якщо дружина каже, раз воно тобі не потрібно, так воно, є. Так воно і є. Тобто або туди не йди, це не роби. Ну не знаю, це просто це якийсь, ну знаєш, це феномен, я колись це не вірив, але от. Ну, дружина в мене оберіг, вона береже сім'ю. Так, да, в нас бувають різні моменти, як і в сім'ї. Тобто я завжди казав так, і завжди буду про це говорити. Що якщо в сім'ї немає дискусії, якщо в сім'ї немає суперечки, щось не то, значить, ви не цікаві один одному, тобто, значить, ви не спілкуєтеся. Знаєш, в нас часом буває такий аж вогонь, так, знаєш, аж кипить. Ну і це дуже круто. Але ну, я по натурі кажу, я дуже сентиментальна людина, навіть якщо ми десь там споримо з дружиною, то проходить там 5 хвилин. Аж. Я перший відпливаю завжди. Знаєш. Тобто, ми рахуємо з 2008 року одруження, це 13 років у нас було. От. Ще жодного разу не було так, щоб ми засинали, не спілкуючись. Тобто, і це дуже круто. Я кажу, це моя підтримка, це моя опора. І мені пофіг, що робиться десь. Мені головне, щоб вони були зі мною. Ну, дуже серйозна програма. Ми живемо в Тернополі. Давай, не ми живемо. Якийсь там чувак живе в Тернополі, заробляє в місяць плюс-мінус там штуку доларів. Плюс-мінус Тернопіль недороге місто, йому вистачає там 15, а решта, от скільки там, ще майже 15 залишається. Що з тим залишком робити? Що таке заощаджені гроші? Це гроші, які не працюють, правда? Тобто да, вони і вони не працюють. Для того, щоб отримати ефект, потрібно, щоб гроші працювали. Гроші можуть працювати в різних випадках. Ми, коли ми їх кладемо на депозит в банк, ми отримуємо якусь свою певну маржу, знаєш, грошей, там, наприклад, я буду уточнювати, перебувати і уточнювати. Добре, звісно. Сорі. Вигідно класти на депозит зараз? Ну, треба подивитися, по яких відсотках. Я давно не цікавився відсотками. Ну, якщо ми говоримо про долар, абсолютно невигідно. Тобто, скільки там, 1.5%. Якщо ми говоримо про гривню, це 12, здається, відсотків, чи 11, так. Чи може і менше. Також невигідно, тому що інфляція з'їдає. Добре, все, закрили, значить, депозит не альо. Далі. Ще що можна? Ну, треба щось купляти за це. Тобто, якщо є відкладена якась сума грошей, я би все ж таки казав, для мене, наприклад, це зібрати якусь певну суму грошей, заощадити і вкласти їх, наприклад, в нерухомість, наприклад, в тому самому Тернополі. Добре, я просто маю багато знайомих, мого, ну, трошки, може, старше за мене, які там назаробляли на заробітках тяжкою працею кілька квартир. Добре вкладати гроші в квартири? Чи можна щось інше ліпше? Я думаю, що абсолютно нормально вкладати квартири, тому що в Тернополі ми бачимо, ну, по тенденціях Тернополя, от дивись, там будують, там, парку. Десь я бачив, будують. Так. Там будують, значить, якщо люди будують, значить, є попит на такі речі. Так? І тому, коли, наприклад, на початковому етапі, це як кейс для заробітку, на початковому етапі мати якісь там дотики до забудівника, можна вкласти туди гроші, скажімо, по ціні одній, по ціні X, і за результатами там року-двох років, коли той будинок буде будуватися, і коли він буде збудований, ти вже отримаєш там, наприклад, 1.5 ікса з тих грошей, які ти вклав. Так? І ну, я вважаю, що це дуже хороша інвестиція. Можна вкладати в різного роду там стартапи, якщо ти маєш там достатню суму коштів, тобто ти бачиш, що якийсь там є дуже крутий продвинутий проект, який ти вважаєш. Ну, тут теж потрібно бути фінансово підкованим, розумієш? Тобто тут треба порозумітися в тонкощах бізнес-планування, в тонкощах бізнес-аналітики, тобто як ринок працює, чи він працює, чи він не працює, чи він розвивається, чи він стагнує, тобто чи він падає. Всюди можна пролетіти. В будь-якому випадку є ризик. Є ризик те, що завтра в тебе під подушкою гроші згорять. Ну так. Є, правда? Тобто ніхто не виключає цього випадку, цієї можливості. Так само і тут. Тобто є багато інструментів. Це вкладення, купівля акцій, купівля активів, купівля
наприклад, тої самої цифрової валюти. Тобто я знаю хлопців, які заробляють на цьому шалені гроші. Тобто які навчилися трейдити, тобто працювати, торгувати цією цифровою валютою. Ну це навіть не цифрові гроші, це просто новий вид валюти. Це технологія блокчейну і так далі. Тобто вони заробляють там великі гроші. Тобто треба мати чуйку. Тобто для кожного має бути свій варіант заробітку грошей. Хтось просто вирішив вкласти на депозит, йому там вистачає 2% і чекає свого кращого майбутнього, щоб купити якусь там нерухомість чи якусь там річ. Розумієш? Тобто все залежить від того, і залежить від того, де ти взяв ці гроші. Якщо ти працюєш на роботі, і тебе задовільняє твоя заробітна плата, ну, можливо, тобі більше не потрібно заробляти, розумієш? Ну, не для кожної людини є ціллю заробити мільярд. Для когось вистачає її 100 тисяч, там, наприклад, розумієш? От. Можна бути ефективним управлінцем, менеджером на підприємстві і отримувати за це досить пристойні гроші і нічому не нуждатися. А можна шукати вічно, де би заробити і ніколи не заробити гроші. Можна заробити і потім все пропало. Я думаю, просто про фінанси можна говорити вічно. Порадьте кілька книжок, от, якщо хочеться фінансово розвинутися десь, з чого почати, якісь такі науково, можливо, популярні навіть. Ну, я зараз, наприклад, читаю от зараз там бізнес-план від А до Я. Тобто, це та історія, яку я взяв собі зараз читати. Країна стартапів, це про історію становлення Ізраїлю, або там дрібних мрій не буває. Це Шимон Перес, колишній прем'єр-міністр і президент Ізраїля, написав таку книжку. Тобто, це для вас будуть стартапи. Просто реальні стартапи для того, як себе поводити, як заробляти, як любити свою країну, як країна повинна розвиватися разом з вами в цьому світі, розумієш? І от оце такі дві книжки, ви не пожаркуєте. Те, що стосується якоїсь там траєкторії розвитку своєї майбутньої, як заробити грошей, для кожного це індивідуально. Ви можете подивитися якісь кейси, ви можете почитати історії великих підприємств, наприклад, той самий Apple, той самий Mitsubishi, чи та сама Toyota, чи та сама Coca-Cola. Але повірте, що в кожного із них є своя історія. Підсумуємо, коли українці будуть багаті? Ну, це питання дуже складне, тому що я вважаю, що ми і так багаті, розумієш? Тобто Україна багата тим, що ми є Україною. І в нас тут, якщо ми відмежуємося від того, від якихось, знаєш, таких плюралістичних, від таких речей, якихось незрозумілих, коли в нас запрацює влада, коли в нас буде ефективне державне управління, нарешті, яке буде дбати не тільки за власних себе, а й за народ, коли в нас вдасться побудувати свою унікальну, ефективну соціально-економічну модель, коли ми перестанемо звертати увагу на когось і не будемо самі собою, допоти в нас будуть проблеми. Ми повинні зрозуміти, що ми повинні повірити в самих себе, це в першу чергу. Що ми здатні, що ми можемо. І якщо ми повіримо, що ми здатні і ми можемо, і якщо ми будемо прикладати зусиль, а не тільки з дивана говорити, що от сусід живе краще, а я живу гірше, а чому йому повезло, а мені ні, та повезло я сусідому тільки через те, що він кожного ранку встає в 5-й годині, йде на роботу, трудиться там по 18 годин, і тому він має більше, ніж ти, коли ти сидиш на дивані, встаєш зранку і думаєш, чим би то зайнятися. Півгодини чухаєш голову, потім ще півгодини їсиш, потім ще 2 години, непонятно, чим займаєшся. Тому ти гірше живеш, розумієш? Коли, повір, що будь-яка праця, вона однозначно винагороджується. Якщо не сьогодні, то завтра. Тобто, я кажу, знову ж таки, ми повертаємося до того, що потрібно бути цілеспрямованим. І вірити в свої мрії, які повинні стати твоїми цілями, і впевнено йти до них. Тому що я завжди це студентам своїм кажу, що людина без мрії – це вже все, це вже мертва людина. Овоч. І це вже овоч. Тобто вірте в себе, вірте, ставте перед собою самі амбітні цілі. І знаєш, що я ще студентам своїм кажу завжди? Що якщо ти мрієш стати президентом, і ти йдеш до своєї мрії, то принаймні пів шляху ти пройдеш. Розумієш? Тобто йдіть по своїй дорозі, ставте амбітні цілі, не будьте інертними і все точно вийде. Все буде добре. Однозначно. Тарас Маршалок, дуже дякую. Дуже дякую. Та й таке.
та й таке.